Ви дивитесь новини на 7-му каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. Трохи більше 50% дітей шкільного віку в Одесі провакциновані від кору. Тож в департаментах охорони здоров'я та освіти наголошують на необхідності щеплення. Зараз в Одесі є в достатній кількості вакцина з Нідерландів. Аби не допустити епідемії, в школах має бути щеплено щонайменше 70% дітей для створення бар'єру. Чиновники наголошують, під час повітряної тривоги всі діти спускаються до сховища. Саме там віруси можуть і ширитись. Нагадаємо, в останній епідемія кору відбувалася в 2017-2018 роках. Тоді 41 дитина загинула. Більше 112 тисяч хворіли з різними видами ускладнень. Вакцинація проходить в два етапи. Перша вакцинація від цих захворювань проходить з першого року життя, друга вакцинація проходить з 6 років. Я хочу сьогодні звернутися до всіх батьків. Якщо ваша дитина ще не пройшла вакцинацію, приходьте до дитячих поліклінік, вакцина є в наявності. Захистить ваших діточок. Сьогодні в нас є час, є можливість дійсно подбати про свою дитину і пам'ятати, що заклад освіти – це місце, де активно контактують діти. Наша частина наших учнів повернулася з-за кордону. Вони не були в Одесі, не були в Україні. І хтось з поважних причин, хтось тому, що дійсно був заклопотаний і не мав на це часу, не пройшли планові щеплення, не тільки які стосуються даного захворювання, а взагалі не пройшли медичні огляди, які є обов'язковими в певному віці. Ми дуже просимо вас, і класні керівники будуть до вас звертатися з цим проханням, виконати все те, що зобов'язані робити батьки для збереження здоров'я своїх дітей. Відразу три балкери планують зайти в українські порти. Вони підтвердили готовність скористатися тимчасовим коридором для цивільних суден і рухаються в напрямку портів Південний та Чорноморськ. Після завантаження в Україні вони вирушать до Єгипту, Китаю та Іспанії зі 127 тисячами тонн збіжжя та залізної руди. Міноборони допустило до експлуатації перший дистанційно керований бойовий модуль «Шабля». Його застосовують для ведення розвідки з метою виявлення цілей на полі бою та ураження живої сили противника, а також боротьби з легкою броньованою технікою і вогневими позиціями ворога. Сам модуль можна озброювати кулеметом, автоматичним гранатометом чи іншою зброєю. Комплекс забезпечує дистанційне ураження ворога на відстані до 2 кілометрів. До речі, модулями «Шабля» нещодавно озброїли український батальйон «Вовки да Вінчі». Допомагала скеровувати російські ракети на Одещину. За координатами мешканки Чорноморська ворог мав здійснити 9 атак по військовим об'єктам. Та не встиг. Помічницю Кремля затримали слідчі Служби безпеки України. Ще з початку повномасштабного вторгнення дівчина почала підтримувати Росію в заборонених соцмережах, чим і привернула увагу окупанта. Зловмисниця на таксі їздила регіоном і фотографувала військові об'єкти. Далі передавала скріншоти карт росіянам. За це їй загрожує до 12 років позбавлення волі. Офіцер Приморського районного ТЦК в Одесі допомагав ухилянтам тікати за кордон. За сумою від 6 до 8 тисяч доларів він видавав чоловікам довідки ВЛК про непридатність до служби. Нині він під вартою з альтернативою – заставою 214 тисяч гривень. Неповнолітня шахрайка продавала неіснуючі книги на 12 тисяч гривень. 17-річну дівчину викрила кіберполіція. Але перед цим вона встигла ошукати 11 громадян з різних регіонів. Шахрайка створила на одній з інтернет-платформ два профілі та розміщувала на них оголошення про продаж нібито книг, яких насправді не мала. Товар вона продавала лише на умовах передоплати. Тепер неповнолітню шахрайку судитимуть. Їй загрожує мінімум штраф до 68 тисяч або максимум 3 роки неволі. Сквер навколо будівлі Одеської ОДА називатиметься Парком Слави і Волі. Відповідне рішення ухвалила міська топонімічна комісія. Незабаром тут мають також побудувати меморіал на честь загиблих захисників України.
Також з'являться нові назви алеї у парку Перемоги. Одну з них назвуть на честь СБУ. А інші алеї отримали назви на честь різних родів військ та силових структур. Французький регіон Прованс візьме шефство над виноробною галуззю Бесарабії. Компанії з топу французьких виробників вина будуть допомагати підприємствам з Одеської області відновитися після війни і інвестувати у розвиток галузі свої технології та ресурси. Також у рамках співпраці передбачена і допомога нашим закладам охорони здоров'я, спільним бізнес-проекти тощо. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7-го каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш 7-й телеканал.